Інформаційний фронт – таку назву другий рік має творчий конкурс від обласної організації «Спілки журналістів». Цьогоріч додалося учасників, представлено більше робіт, розширилась географія конкурсу. Нам дуже приємно сьогодні відзначити, вручити нагороди нашим колегам і взагалі зібратися і поговорити ще раз про те, наскільки важливою є сьогодні професія журналіста. Зараз дуже багато нових для всіх нас ситуацій, нових тем, які потребують висвітлення, які потребують того, щоб закарбувати їх в історії. Злободенна тематика, щемні історії. Цьогоріч журі конкурсу було доволі непросто обирати кращі роботи. У журналістів Рудани 3 дипломи у різних номінаціях. На адресу вашої телерадіокомпанії теж от від імені журі я скажу приємні, хороші слова. Ви представили доволі багато творчих робіт різного плану, різних тем, і вони отримали заслужені відзнаки. І в тому числі ми відзначаємо теж за висвітлення військово-патріотичної тематики всю телерадіокомпанію «Рудана» в цілому. Тому дякуємо, ви робите дуже важливу роботу, і це приємно відзначити і сказати про це всьому нашому журналістському колективу області. Перемогу у номінації «Люби і знай свій рідний край» імені Павла Богуша здобула наша колега Ірина Павленко. Це вже не перший диплом у цій номінації для Рудани. І це дійсно ознака тієї стабільності. Кожна з програм проєкту «Наше» Ірини Павленко – окрема тема. Тут народні традиції, обряди, легенди – усе про українську самобутність. Перемогу здобув випуск під назвою «Місія зберегти давню вишиванку». Готуючись на таку тему, треба було перегорнути і архівні матеріали, і ретрофільми, ретросвітлини. А це завжди дуже цікаво і атмосферно. Зараз нелегкий час для всіх українців. І наші захисники, вони виборюють перемогу на фронті, а наше завдання – культурного фронту – показувати українцям, за що ж вони, власне, борються. Вони борються за нашу культуру, щоб ми мали змогу одягнути ту саму вишиванку. Мені дуже приємно, що мою роботу схвалили, високо оцінили. Я дуже вдячна команді, яка працює зі мною. Це дівчата, неймовірні графічні дизайнерки, це стиль програми, ретро-стиль програми. Режисер, який працював саме над цим переможним випуском, Роман Клішин, який, до речі, нещодавно поповнив лави ЗСУ. Лауреатом у номінації «Краща публіцистична робота року» імені Аркадія Пальма стала журналістка Юлія Вєтряк, авторка спецрепортажу з проблеми протидії насиллю. Ми спілкувалися з багатьма людьми, їздили, власне, до переселенців, які були на окупованих територіях. У своїй роботі ми досліджували тему насильства під час війни, не тільки в сім'ях, як було до війни, як ця тема розвивалася під час війни, а додалася ще й тема насильства під час війни стосовно українських жінок та українських військових російськими окупантами. Важка тема, як до війни, так і зараз. Це доволі табуйована тема, наголошую про це, тому що люди бояться говорити про це, особливо журналістами. Напевно, ми свого роду стаємо такими психологами для тих, хто може говорити про це, аби все ж таки задокументувати ці процеси і в подальшому, в майбутньому покарати кривдників. Я дуже вдячна за таку високу оцінку. Ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку, адже війна не закінчилася, тому про це мають знати всі. Спецпроєкт Анни Ніколаєнко «Наші захисниці» та репортаж Олега Ендріксона про криворізьких інвіктусів принесли Рудані перемогу у номінації «Краща журналістська робота на військово-патріотичну тематику» імені Рема Суворова. Ми нагороджуємо увесь колектив Рудани, тому що дійсно вони систематично, постійно ведуть цю тематику, і тут це робота великого всього колективу телерадіокомпанії. Дякуємо. Дякую організаторам конкурсу. В наш час дуже важливо отримати оцінку своєї роботи. телекомпанія Рудана працює з початку війни, не зупиняючись. І нам вірять люди, це головне. У спецпроєкті «Наші захисниці» 7 серій. У кожній одна історія, розповідає автор Анна Ніколаєнко. Це спільна ідея руданівського колективу. Він присвячений героїням, які на рівні з чоловіками нині на фронті захищають нашу батьківщину. І основна ідея цього проєкту – показати, яким є життя жінки на фронті, що відбувається в цей час в її внутрішньому світі і яку відіграє роль саме жінка. Дуже часто під час зйомок я задавала питання чоловікам, військовим про те, як вони ставляться до того, що поряд з ними воюють посестри, воюють жінки. І вони казали, що це не просто такий самий боєць, як і він. Це дуже важлива для них людина, тому що такої підтримки, такого тепла і розуміння, як від жінки, важко отримати в середовищі друзів, навіть якщо вони дуже близькі. Анна каже, під час створення проєкту було багато вражаючих моментів. Ось один із них. Перший мій крок у цьому спецпроєкті – це героїня Юлія, яка дуже світла, дуже ніжна, дуже талановита в плані творчості. Вона співає, вона пише вірші. І ось коли її внутрішній світ зіткнувся з війною, і як вона зі сльозами на очах розповідала про дітей, яких довелося їй бачити, про дитину-героя, яка закрила собою молодшого братика і таким чином подарувала йому життя, віддавши своє. Я дуже вдячна людям, які разом зі мною створювали цей спецпроєкт, особливо режисеру монтажу Андрію Чернуху. Часи війни в літописі України відображають журналісти нашого телеканалу. Вони нерідко працюють у прифронтових громадах та на деокупованих територіях. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на нашу державу, також наші журналісти разом із місцевою владою, разом із рятувальниками, з медиками, з поліцією, ми отримували свій фронт роботи і виконували його. Наші журналісти дійсно тру-журналісти, і дуже приємно, що наші колеги в такий складний час мають час не тільки виконувати якісно свою роботу тут, на місці, але і виконувати конкурсні роботи, отримувати нагороди не тільки на регіональному рівні, але і на міжнародному, і на всеукраїнському. І дуже пишаюся тим, що у нас є така потужна команда. На цьогорічний конкурс свої роботи надіслали медійники не лише з Дніпропетровщини. Через війну в нашій області знайшли прихисток колеги з Донецької, Луганської, Херсонської областей. Лауреатами в номінації «Краща журналістська робота року» імені Олександри Дем'яненко стало подружжя з Херсона. Ми приїхали з Херсона сюди, у нас було 2 дні. Зняли квартиру, заселилися і через 2 дні вже знову працюємо. Ми разом з моєю дружиною і колегою Іриною Паршиною отримали грамоту за матеріал «Солдати та офіцери ворожого інформаційного фронту», який вийшов у виданні «Миколаївський центр журналістських розслідувань». Цей матеріал, я думаю, було готувати непросто. Значну частину роботи, як я би сказав, левову частку зробила Ірина. Вона знайшла у відкритих джерелах факти, які вороже видання ретельно приховувало, зокрема кримінальне минуле деяких керівників. Повномасштабна російська агресія зробила, по суті, кожного з нас воєнними кореспондентами. Від повномасштабного вторгнення вбито 92 медійника на сьогодні. Це і журналісти, і оператори, і фотокори. Із них 67 представників ЗМІ – це ті, хто мобілізувався і служив в лавах Збройних сил України. Журналісти важливі – це наше гасло, і дійсно спілка за ці вже 2 роки, на жаль, повномасштабного вторгнення цієї війни працює, багато чого робить для захисту журналістів, для допомоги журналістам, для лобіювання інтересів журналістів. Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Олег Каплій, Олексій Васильченко. Постфактум.